Ну і друзі, ЗСУ продовжують проводити успішні контратаки у Сєвєродонецьку. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. За даними, там бойова міць росіян зменшена. Нагадаємо, ЗСУ контролюють половину Сєвєродонецька. Усі резерви армії ворога спрямовані на захоплення міста і траси Лисичанськ-Бахмут. Траса життя, який зараз називають дорога життя. Тим не менш, успіху не мають. І ми думаємо, що були вражені російські війська, який опір і як майстерно діють наші армійці, наші ЗСУшники, і відтісняють їх, здавалося б, з міста, яке вони вже думали, завоювали. Не вийшло. І не вийде, друзі. Будемо вболівати за наше військо, за нашу українську армію.